У Дніпрі затримали грабіжника. Напередодні чоловік викрав готівку із каси автозаправки. Усе зафіксували камери відеонагляду. Це допомогло поліції оперативно відстежити зловмисника. Коли чоловік на чорному БМВ опинився у полі зору патрульних, почалося переслідування. Правопорушник затр... правопорушника затримали, і ним виявився раніше судимий житель Дніпра. У затриманого вдома виявили цілий арсенал. Це автомат Калашникова, Карабін Сайга, пістолет і двісті. 80 патронів зброю і боєприпаси вилучили і направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальні провадження за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю. А також боєприпасами чоловікові загрожує до п'яти років ув'язнення.